Потім пам'ятаю, як прилетіло на Буча квартал, такий гарний стовп диму було. Було видно, як горів жираф, барна стійка. Тут у нас мангал стояв, готували їсти, там у нас коктейлі готувалися, бандерівські смузі. Я доходжу до поля, і там перегорожено лентою, і висить табличка «Міни». Там вже і загинула одна сім'я від міни. А ви у відповідь почули, хто падає, ляже рядом. Тут їх вишикували, дістали телефон, запитали, чий телефон. А знайдіть ту людину, а погодуйте ту людину. Так от і ходили, передивлялися. Привіт! У 10-серійному проєкті «Буча міста незламних» ми показуємо бучанців, які постраждали від окупації, але не зламалися. І продовжують відновлювати свій бізнес, будинки, а також працюють на перемогу України. Тут ви почуєте і побачите, що пережили на початку повномасштабного вторгнення наші герої і героїні. І переконаєтеся, що бучанці – це незламні люди незламної країни. Мене звати Олександр Борцов, Буча – моє рідне місто. Давайте дивитися. Привіт. Привіт. Представся для початку. Мене звати Сергій, 25 років. Майже все своє судоме життя проживаю в цьому будинку. Добре, розкажи, що для тебе Буча? По-перше, це дім, батьківщина, дитинство, підлітковий вік, купа друзів. Наш відносно невеликий масив, до війни всі були одне одному як друзі. З початком повномасштабного вторгнення ми стали як одна сім'я. Яке найулюбленіше місце в Бучі? Стека. Ну, з найбільш улюблених місць – це посадка біля залізниці і озеро за будинком. І скажи, чи є в тебе якесь хобі? Ну, зі студентських років захоплююсь кальянами і організацією масових заходів. Поки був студентом, це в Україні, поки навчався, то був в студентській раді, організовував різні ярмарки, фестивалі. Також організовував і публічні заходи і в Бучанському регіоні, і в Києві. Чим займався напередодні повномасштабного вторгнення? Війна застала мене вдома. Десь в 11-й ранку мене розбудив батько з фразою «збирай речі», почалась війна. А до цього ти спав, взагалі нічого не чув? З 4-ї до 11-ї взагалі мені здається, що якби рядом щось спало, я б ніяк не відреагував би. То ти розумієш, що все, в тебе є нові реалії і чекаєш. Ну от перші хвилини, години, я згадую, це що робити? Але ніхто нікуди не біг. Ну, єдине, що в той момент була думка, куди вивезти сестру. Мама працювала в місцевому супермаркеті. Я розумів, що це одна з тих робот, яка має бути безперебійна. За батька якось, ну, все-таки чоловік повнолітній, думаю, сам розбереться. А сестрі було на той момент 12 років, треба було якось її убезпечити. Але, в принципі, в той же день було вирішено, що немає куди, як і куди її вивезти, тому вона лишилася з нами. Після обіду я зрозумів, що треба щось робити з цим. Бо сидіти, чекати, коли або закінчиться війна, або прийдуть окупанти, не варіант. Першим ділом я звернувся в місцеву амбулаторію і поцікавився, чи треба їм допомогти. Хотілося щось робити і прийшов до них поцікавити, чи треба їм волонтери. Вони сказали, вони самі були в такому ж очікуванні, але були готові, що далі може щось статися.
Тому допомога їм не потрібна була, але вони розказали про правила першої домедичної допомоги. Тобто в випадку вогнепальних поранень, осколкових і таких інших. Підкажи на рахунок тривожної валізи. Вона була в тебе? Готувався? Вже 16 лютого в мене десь наполовину він був зібраний. 24 лютого, коли батько розбудив мене зі словами «Вставай, збирай речі, почалась війна», я з закритими очима встав, відкрив шкаф, дістав рюкзак, і мені залишалося одягнути себе і взяти змінний одяг. Валізку почали збирати після того, як був прильот по, в центрі, неподалік вокзалу в Бучі, біля переїзду. Коли у вас тут були перші прильоти? Перший прильот був, напевно, в водонапірну вежу. Те, що згадується, це, скоріш за все, з землі, чи танком, чи чимось. 4 березня десь по обіді. І це тоді вода вже зникла, так? Так. Ще до 4 березня були майже всі комунікації. В ніч 4 на 5 вже не було ні світла, ні опалення. Можливо, там на перших поверхах поодиноко десь була вода, те, що спускалося, але вже комунікації не було. Зараз ми біля підвала, в якому ви провели певний час. Скільки ви там були? Я з батьками тут перебував кожну ніч. В день ми виходили, там мама на роботу, папа вдома, готував їсти, прибирав. Там. Я або допомагав батькам, або допомагав місцевим мешканцям. І так ми весь до виїзду, скажімо так, кожного з нас були. Я до 2 березня, бо не зміг повернутися, пішов в Ірпінь за продуктами і не зміг повернутися. Мама змогла евакуюватися 9 березня. Батько залишився в окупації. За словами свідки, він конкретно в цьому підвалі був приблизно до 17 березня. Скільки людей тут було? Було близько 110 людей. А які тут були умови? Це не домашні умови, скажімо так, вдома краще, але все ж таки опалення було. Спали ми не на підвозі, не на бетоні. В випадку крайньої потреби ми могли користуватися туалетом, який був також в цьому підвалі. Кухні не було. Була розетка, могли чайничок поставити, але їжу готували, розігрівали переважно вдома. Також у нас, як ми називали це, барна стійка. Тут у нас мангал стояв, готували їсти, там у нас коктейлі готувалися. Бандерівське смузі, як нинче це називають. Багато зробили? Достатньо, насправді. Можливо, ящики 3, якщо. Не хочу помилитися, але більше, ніж один ящик було. Не забувайте поставити лайк цьому відео, а також подивитися попередні епізоди нашого проєкту. Ти казав, що ти пішов в Ірпінь і назад уже сюди не повертався. Тобто якого числа ти не повернувся вже? 1 березня був перший наш похід в Ірпінь, це от чисто синергія, цей найближчий масив. Там я згадав, що в мене є знайомий, який тримає свій магазин. Я зайшов до нього і дізнався, що він скуповує на пекарні хліб і привозить людям. Я з ним домовився, що наступного дня я прийду до нього і він доставить нам скільки зможе, скільки привезе хліба конкретно на наш підвал. 2 березня, так як було обговорено чітко час, я вийшов сам за хлібом і іншими продуктами. Трішки згодом до мене доєдналася ще група осіб, в тому числі мій батько.
І ми пішли по магазинах скуповувати продукти. Десь о 2 березня ця група осіб повернулася додому, а я пішов далі, глибше в Ірпінь. І повертаючись додому, було вже десь за 15 хвилин початок комендантської години. Я доходжу до поля, і там перегорожено лентою, і висить табличка «Міни». Перевіряти цю інформацію не хотілося, але вже починалася комендантська година, я залишився у знайомих в Ірпіні. Наступного дня було вирішено ще походити по магазинах, щось докупити. І вже по обіді я дізнався, що мій район окуповано, ну, не було сенсу повертатися. Як ти тоді тримав зв'язок з родиною? Як я не повернувся додому, ми на той момент ще був і інтернет, і світло, і відносно стабільний зв'язок. Від початку окупації я зізвонювався з близькими, можливо, раз-два на день. Ну, було достатньо почути їхній голос. Тобто все добре, якби щось було недобре, хтось би вже повідомив. Перші дні це був навіть і інтернет. Писали про ситуацію на масиві, попереджав, щоб написав вже ж і про окупацію. Тобто люди, напевно, одночасно з російською технікою і десь в цей же час побачили моє повідомлення, що це дійсно російська техніка, російські військові. І треба бути вже більш уважнішими, краще все ж таки пересидіти. Бо може бути вуличний бій і зачеплять цивільне населення. Очікували, що в той день або до наступного дня, умовно, на протязі доби буде якийсь бій і, можливо, ми будемо цією лінією фронту. Але вже 3 числа, десь близько 4 вечора, в місцевому чаті, який вівся майже з першого дня війни, повідомляли про пересування великої кількості техніки. І одне з повідомлень було, що це конкретно 49 одиниць танків. На відносно невеликій території проїхало 49 одиниць танків. Тому я залишився певний час був в Ірпіні. А виїхав з Ірпеня, бо саме вже і наближалося до місця, де я знаходився в Ірпені. Не було ні світла, ні зв'язку. І розумієш, що ти ні людям не допоможеш, і собі не і будеш собі допомогу просити. Бо світла немає, зв'язку немає, в окупацію потрапити. А не дай Бог ще загинути або бути пораненим. Тому було вирішено вирушити на Київ. Слава Богу, це було безпечно. 6 вранці намагався вийти, було якась тиша. Намагався вийти на зв'язок будь з ким, хто може хоч якусь інформацію сказати. Повірив словам людини, яка на той момент була в Бучі, як би це смішно не звучало. Каже, Ірпінь вільний. І я зібрав речі і пішов. Це було десь 9:30 ранку. Я на той момент знаходився неподалік перехрестя вулиці Університетська і Пушкінська. І на тому перехресті було, можливо, БТР і дві одиниці техніки, які поїхали вгору до санаторія Ластівка. І особистий склад теж пішов не від мене. Я не знаю, хто то конкретно був. Якось було не до того, вони поїхали, і слава Богу. Вийшов на Університетську і до водоканалу, до Романівського моста пішки відносно спокійно можна було дійти. По дорозі до мене доєдналося ще 4 цивільних осіб.
Бачили одного цивільного загиблого, були постріляні машини, зруйновані будинки. Це 6 березня вранці. І за центральним парком в Ірпіні, по вулиці Чехова, була якась техніка, але ну, краще її не розглядати, а краще тікати. Якщо свої, то добре, якщо чужі, то краще від них тікати. Тому черговий обстріл був вже аж коли ми дійшли до блокпосту наших військових на водоканалі. Були, досі пам'ятаю, 4 чи 5 мінометних обстрілів. І після того там вже і загинула одна сім'я від міни. Ну, це трошечки так вплинуло на мій психоемоційний стан. Росіяни розстріляли твого батька. З яких обставин це відбулося і від кого ти дізнався цю інформацію? Ну, до середини березня він був в підвалі, в якому було від початку повномасштабного вторгнення. Потім його моральний дух почав падати, так як він і воду носив, і їсти готував, і дрова різав. А в його оточенні були люди, які ховалися в підвалі і тільки виходили вранці, в обід і ввечері поїсти. А могли ще й навіть питну воду використовувати за технічним призначенням. І одного разу, прийшовши до свого знайомого, який проживав неподалік, він так і спитав, чи може він тут лишитись. Ну, таким втомленим голосом видно було, що вже не вистачає сил і морального духу, і фізично це все витримувати. І так він перейшов жити далі на Остапа Вишню, де проживав його знайомий. 25 березня, десь 9 ранку було, прийшли російські військові, завітали в двір. Їх разом було 5 чоловіків, ну, батько і 4 його друга. Зійшла певна кількість військових, якщо не помиляюсь, зі слів свідків їх було близько там 6 людей. І почали вимагати в усіх телефони. Вийшов батько-друг одразу з піднятими руками, і батько міг це помітити. Військові вимагали телефон. Коли вони завітали, підійшли ближче до будинку друга, вони побачили, що в цьому сарайчику, де в них була кухня, ще хтось є. І покликали: виходь, це був мій батько, він вийшов, забрали також в нього телефон. Ну, в принципі, далі вони розібрали усіх телефони, які знайшли, і покинули подвір'я. Близько 10:24, якщо я правильно пам'ятаю, зателефонував невідомий номер. Це був батько і сказав, що прийшли військові, відібрали телефон. Ну, а далі частина розмови була цілком звикла, що в нього все добре. У мене ніякої інформації для нього не було, тоді коридорів не було, просто треба було чекати наступного дня. Тобто я почув його голос, що з ним все добре. Ну, забрали телефон. Та й Бог з ним. Ну, це телефон. Невелика втрата. І це був останній раз, коли я спілкувався з батьком. Це яке число, нагадаєш? 25 березня, десь пів на 11 ранку. Трошки згодом повернулися російські військові. Витягли, ну, їх проживали, от в цій частині було 5 чоловіків. Одному найстаршому стало зле, його залишили в будинку, а 4 чоловіків вийшли, ну, приблизно як зараз стоїть автомобіль. Тут їх вишикували.
дістали телефон, запитали, чий телефон. Це був телефон мого батька, він сказав, що це його телефон. І йому наказали пройти трошки далі, ось видно стежку, за подвір'я. Він просив, щоб його не чіпали, плакав, там, намагався убезпечити себе. Залякуючи, були постріли в підлогу, пізніше були знайдені гільзи неподалік. І все ж таки довелося пройти далі. Тобто він один туди пішов, всі інші залишилися стояти? Один він і один військовий пішов за ним. І потім було спочатку один постріл, а потім ще три постріли розстріляли. Це конкретно в батька було. Тобто свідків випросили, щоб їх не чіпали, не змогли повернутися на подвір'я. І просили забрати тіло, щоб поховати, ну, просто отримати доступ до тіла, скажімо так. Але у відповідь почули, хто підійде, ляже рядом. Відповідно, до тіла не пускали. Вони пішли на подвір'я, російські військові в своєму напрямку пішли. І в цьому, в принципі, історія дійшла кінця, бо в день вони викопували могилу, а вночі змогли забрати тіло і поховати. Не забувайте підписуватися на канал, а також коментувати відео. Від кого ти дізнався про смерть батька? Останній раз спілкувався з батьком 25 березня вранці. І, як ми з ним домовлялися, щодня вранці зазвонюватися, я чекав наступного дня, що він вранці мене набере. Займаючись далі своїми справами, в тому числі волонтерством, ввечері мене почав розриватися телефон. Дзвонила мама з сестрою, які повідомили, що ходять чутки, що батька розстріляли. Далі я почав перевіряти цю інформацію. Заспокоювати маму, що давай зачекаємо до ранку, якщо вранці він не перезвонить, тоді вже це правда. Але годину чи дві після маминого дзвінка я зрозумів, що це правда, бо був місцевий чат волонтерський, де місцеві мешканці могли писати якусь актуальну інформацію по масиву. Подзвонив знайомим, які теж там мають когось з сусідів. І я зрозумів, що вранці дзвінка не буде. Тому вже змирився з цією думкою. Які в тебе були відчуття в той момент? Перші секунди шок. Тобто, як вранці, коли в нього забрали телефон, так і після маминого дзвінка це був шок. Друга моя реакція була, це я на той момент був у друзів, і я одразу випив заспокійливе, бо я розумів, що хиткий у мене стан був такий. І далі, коли прийшов оцей шок, коли трошечки нормалізувався стан, було вирішено виїхати до мами в Польщу. Зібрав речі, підготувався до поїздки і з залишок часу все ж таки не зупинився і далі продовжив волонтерити. Мама довго відходила від цієї новини, важко переживати це. Сестра, я думаю, трошки легше, або це не було видно зі сторони, або все ж таки трошки легше це прийшло. Коли і де поховали батька? Після деокупації його ексгумували і всередині квітня багато хто з сусідів, були спеціальні групи «Загиблі Буча», де можна було відслідковувати, де знаходиться тіло і ідентифікувати, можливо, за якимись ознаками, і потім в якому, відповідно, морзі забрати. 15
квітня ми забрали його з Білоцерківського морга і віддали на кремацію. Вже потім, коли була можливість хоча б частині близьких і родичів приїхати на поховання, на початку березня ми його поховали, на початку червня ми його поховали на міському кладовищі номер 3. Ти казав, що в нього має бути якась відзнака посмертна вже? Так, приховуючи від сім'ї, він став добровольцем, добровольчого формування територіальної оборони. Був під час окупації був очима і вухами наших військових. Він регулярно передавав якісь інформацію, що відбувалося тут в межах масиву. Ми про це дізналися вже аж наприкінці жовтня минулого року. З нами зв'язався його командир, запропонував допомогу в вирішенні якихось, можливо, адміністративних питань, юридично підказував, як правильно оформити те, що він був як військовий, бо ми всюди фіксували це як цивільний загиблий, а виявилося, що все ж таки він прирівнюється до військових. Ми змогли підтвердити статус, що він доброволець. І наразі йому присвоєно звання почесного громадянина міста Буч. Якого числа ти повернувся в Буч? 7 квітня я вже був разом з усіма цивільними в тій величезному заторі, який на Буч уїхав. Тобто 7 квітня, як одразу почали пускати, ми намагалися приїхати і вже був приїхав у Буч. Коли ти приїхав і побачив це все, що найбільше вразило? Тіла вже встигли прибрати, тобто конкретно ті тіла, які лежали просто на вулиці. Тому того жаху, який був одразу після деокупації, я не помітив. Але перші мої враження були це пустота, напевно. От, дійсно якась не було життя тут. Тобто лишалося не так багато людей, і розуміючи, що вони пережили, таке складно передати словами. От 7-го числа приїхав, 8-го повернувся в Київ, 9-го закуповую гуманітарку, пишу, 10-го буду в Бучі, кому що, як, куди треба. І відповідно пишуть там, такий-то адрес, зайти-то в сусідній будинок, взяти ключі, забрати кота. Переноска є, тобто змістовно запит лишили, все. Виконано, зроблено. Або дзвонили напряму, або писали, або в чаті там, а знайдіть ту людину, а погодуйте ту людину. Так от і ходили, передивлялися. Багато запитів треба було модерувати, але всі запити, наскільки це було можливо, закривалися, в тому числі за допомогою інших волонтерських організацій, які могли доставити з гуманітарних штабів сюди якісь специфічні запити. Хто це все модерував? Така ж треба було модерувати. Тобто ти це все встигав робити? Чи були ще люди, ви командою працювали? Самого першого дня, 24 лютого, був створений телеграм-канал, де публікувалася інформація для мешканців склозаводу і загальна інформація. Тобто були деякі там специфічні пости, наприклад, які стан сховищ на склозаводі. І були загальні, що має бути в тривожному чемоданчику, правила медичної допомоги, порядок дії при обстрілах і інші подібні пости. Потім я розумів, що в мене немає часу розкручувати це все. Я звернувся до місцевого, я називаю це, медіагрупи,
яка ну, з проханням, що от є така ініціатива, прошу зробити рекламу, щоб доєднати туди людей, бо ну, виходить, просто дарма витрачає час. І в той момент мені повідомили, що згодом буде зроблено волонтерське об'єднання по масивах. І так був створений ще, окрім телеграм-каналу, телеграм-чат, де додавалися мешканці і проводилася основна комунікація. Спочатку це просто був чат без якоїсь такої чіткої структури. На початку окупації туди стікалася вся інформація про стан масиву і переміщення військових. Трошки пізніше вже почали шукати знайомих, родичів. І після деокупації туди переважно були запити про допомогу або чи, ну, знайти когось, допомогти комусь і якісь специфічні запити. Чим займаєшся зараз? Після вже остаточного повернення додому почав повертатися до нормального життя, шукати роботу, яку втратив у зв'язку з війною, так як компанія зачинилася. 2 місяці шукав роботу, було складно щось підібрати, щоб забезпечити себе. І мамі запропонували, щоб я поїхав навчатися за кордон. І, зібравши документи, зараз я проживаю в місті Катовіце, навчаюсь на напрямок інформатика, ну, і намагаюся жити мирним життям. Вільний час продовжую волонтерити. Це вже трошки складніше, так як не працюєш на місці, є певні складнощі. Але, наприклад, військовим потрібно, постійно потрібні рації, шоломи, якісь рукавички тактичні, форма. І у випадку, якщо є можливість приїхати в Україну, то відповідно закупити і привезти це самостійно набагато простіше і швидше, ніж відправляти перевізниками чи поштовими службами. Які подальші плани взагалі? Є вже бажання закінчити, почати це навчання, працювати в тому напрямку. Планую, ну, не буду нікому нічого обіцяти, все може ще 100 разів змінитися, але планую по закінченню навчання повернутися в Україну, мати непоганий фах, відповідно, непогано заробляти і податками поповнювати бюджет. Чого зараз не вистачає у Бучі? Все ж таки, не вистачає тих добрих людей, які ми втратили за часи окупації. Але я думаю, не вистачає зараз більш видної відбудови міста. Бо все ж таки, хоч місто відбудовують, але дуже повільними темпами. Але я думаю, що найближчі часи Буча буде все в достатку для того, щоб люди повернулися, проживали тут, як до війни. Що хотів би побажати росіянам? Це питання чую доволі часто і, чесно кажучи, живу за принципом, якщо ми вчинимо так само, ну, якщо ми будемо бажати їм смерті, по факту ми вчинимо так само, як і вони вчинили в нас, то чим ми краще за них? Тому, як би я вчинив з Росією, ну, хотілося, щоб вони відчули весь той біль, який відчули українці. Ось це єдине, що я б їм
бажав. А далі час покаже. На твою думку, яка подальша доля Росії? Я думаю, Росії як країни, яку ми знаємо зараз, скоріш за все, не буде. То, по-перше, воюючи вже більше року з Україною, ми бачимо, що навіть якщо я не помиляюсь, ми були на 21-му місці по озброєнню. Правильно? Ну, 21-ша армія світу ми були. Ну, десь так. І якщо ми, 21-ша армія світу, перемогли другу армію світу, то, відповідно, Японія собі свій шматочок забере, і Росія розпадеться на ті федерації, повернеться до тих, ті території можуть повернутися до своїх попередніх країн. І залишиться невеличкий шматочок Московії, я б так її назвав би. Бо я не бачу перспективи Росії на даний момент. Добре, дуже дякую тобі за інтерв'ю. Слава Україні! Героям слава!